Доброго дня, вітаємо вас на каналі «Екообогрів». Пропонуємо вашій увазі сонячний павербанк на 20 000 мА плюс 5 сонячних панелей. Цей павербанк покорив серця просто багатьох людей. Він має 3 різні входи, а ще 4 кабелі, які є вбудовані уже в павербанк. Так що варіант, що ви взяли павербанк, але забули кабель, уже відсутній. Всі проблеми вирішені. Адже сама головна функція даного павербанку є те, що він має бездротову зарядку. Універсальна мобільна батарея на 20 000 мА з 5 сонячними панелями зарядить ваші гаджети в будь-якому місті та вразить своїми функціональними можливостями. Ви просто придивіться, в даному павербанку всі деталі ідеально продумані. У ньому ще є 2 LED-ліхтарики, які дуже добре освітлюють і можуть слугувати SOS-сигналом. А ще перевагами даного павербанку є те, що він має захист від короткого замикання, захист від надмірної розрядки та захист від перезаряджання. Дана модель павербанку має можливість заряджати до 6 пристроїв одночасно. З вами був «Екообогрів». До нових зустрічей!